Ось такий вигляд має місце пориву на момент зйомки о 10:20. Земля увібрати воду не встигає. Кропивничанка Лілія Кедрич прогулюється цим парком щодня. Пояснює, чому не викликала аварійну службу. Всі їздять, бігають, гуляють, тут багато такий парк, але чому всі не сповістять, ми хотіли, дитина якось, думаєш, може хтось розповість або сповістить, факт в тому, що багато, тут багато хто ходить, але чому це не цікаво нікому, дуже жалко, тому що вона вибігає і може це впливає, як це на українську можна сказати, на тарифи, тому що після того замічаєш, що в городі вода витікає і потім воду піднімають, чи кошти на воду піднімають, то це все-таки впливає і тим паче хочеться там поїздити погуляти, парк все-таки, то дуже неприємно. Кропивничанка Анна Лях відпочиває тут разом з доньками. Вже кілька днів бачила, як дзюрчить вода. Ви знаєте, ця ситуація, наскільки я знаю, вона повторюється щороку. Це я знаю абсолютно точно, тому що були діти маленькі, ми тут прогулюємося, і в цей час десь чомусь так липень, серпень, чомусь ситуація повторюється. Тобто, виходить, що вони ремонтують, але ремонтують неякісно. О 14-й годині ліквідувати порив приїхали четверо працівників водоканалу. Спочатку воду з місця пориву відкачують, щоб почати ремонт. Потім цю воду зливають на територію парку. Озера не буде, воно висохне, тут пісок. Тут буквально через пару годин буде сухо. Далі починає працювати екскаватор. Повідомлення про порив отримали не три дні тому, а вчора, каже директорка Кропивницького водоканалу. Пояснює, чому порив ліквідовують сьогодні. В водоканалі, на жаль, дві бригади працює так, але не можемо ми зразу всі пориви ліквідувати. В першу чергу у нас виконуються роботи, які пов'язані з підтопленням підвалів, приміщень якихось. Два рази в місяць, буває чотири рази в місяць, стаються такі аварії, тому що трубопровод дуже старий. Але немає ніякої альтернативи відключити водопостачання центральної частини міста ми не можемо, тому, звичайно, виконуємо такий ремонт. Мешканці за цю воду не платять, це втрати нашого підприємства. Порив ліквідували за півтори години. Анастасія Ковальова, Олександр Донцов, Володимир Волок. Новини на Суспільному.